Як стверджують у прокуратурі міста, земельна ділянка площею понад 1 гектар виділена для будівництва та обслуговування храму. У 1999 році на неї оформлено державний акт на право постійного користування. У 2012 році управління містобудування, архітектури і кадастру Тернопільської міськради видало містобудівні умови та обмеження для будівництва багатоквартирного житлового будинку із вбудованими приміщеннями громадського призначення. А це, кажуть у прокуратурі, суперечить функціональному призначенню земельної ділянки, вказаному в державному акті. Незважаючи на те, що у 1999 році релігійній громаді парафія Святих Володимира та Ольги було видано державний акт на забудову земельної ділянки для обслуговування відповідного храму, управління містобудування, архітектури та кадастру у вересні 2012 року видано містобудівні умови та обмеження для будівництва багатоквартирного житлового будинку з приміщеннями громадського призначення. Вказані містобудівні умови суперечать вимогам закону про основи містобудування і не відповідають функціональному призначенню земельної ділянки, яка відображена в державному акті. Відтак, рішенням Тернопільського окружного адміністративного суду прокуратура міста задоволена. Тим часом у Тернопільській міській раді говорять про оскарження цього рішення. Звичайно, міська рада буде діяти виключно в межах законодавства, оскільки ми маємо інші рішення суду, які є на нашу користь, то ми знаємо позицію релігійної громади, яка веде це будівництво. Швидше всього, що воно буде оскаржено до апеляційного суду, оскільки це рішення не набрало законної сили. І далі нехай апеляційна інстанція приймає своє остаточне рішення. Чи продовжить будівництво на вулиці Пилипа Орлика, стане відомо після розгляду апеляції.